Нагадаю, час новин на телеканалі Віта. Розпочинаємо робочий тиждень. Підсумки понеділка вже за мить. Креативне селфі ціною у життя. Нові IT-перспективи для вінницьких студентів. Вінницьку гармонію визнали найкращою громадською організацією в Україні. Фатальне селфі. 17-річний вінничанин, учень 6-ї школи, загинув від удару струмом. Життя віддав за красиве фото на даху товарного вагону. Разом з ним було ще двоє його товаришів – хлопець і дівчина. Вони живі і знаходяться в лікарні. Трагедія сталася в п'ятницю пізно ввечері на станції Вінниця-Пасажирська. Трагічний випадок стався ось тут, на станції Вінниця-Пасажирська. Об 11 вечора троє друзів залізли на дах вагону з зерном, аби зробити креативне фото. Дівчина та хлопець робили селфі сидячи, а їхній товариш встав, аби картинка була ефектнішою. Миттю 17-річного вінничанина вдарило електричним струмом, і він почав горіти. Потяг був під'єднаний до високовольтної лінії у 28 тисяч вольт. Його друзів відкинуло на землю. Мені начальник керував, дзвонив, що на 8-й колі щось горить на вагоні. Я через минут 5 сюди підбіг. Прийшов і побачив, що з одної сторони лежить хлопець, на вагоні горить. Ну, зразу ще не був, ясно, що не було. Потім показав, що це труп. І з другої сторони вагона лежала дівчина. Спочатку охоронцям здалося, що усі молоді люди загинули, але потім почули стогін дівчини, а хлопець почав вставати. Він почав ним шатати, він почав чуть-чуть приходити до тями. Він зразу, як труп був, я думав, що це труп. Я той думав труп. Я все так то чути. А потім він прийшов в себе і почав уходити. Ми його питаємо, що ти був на вагоні. Ні, я на вагоні не був. Ну він не пам'ятає, в нього шок, да. Шок і все, він нічого не пам'ятає. А телефон, оказується, його на вагоні. Ну якщо телефон на вагоні, значить там факт. Ну, знизу його не вдарило, його тільки там шарахнуло. Він на ньому рюкзак і в нього горів. Зараз 17-річний хлопець – учень другої школи в опіковому відділенні лікарні Пирогова. Його стан лікарі оцінюють як важкий. У нього опіки третього ступеня. В основному постраждало обличчя, але жити буде, кажуть медики. На сьогодні його турбують головні болі, відповідно. Самі рани на поверхні тіла також невеликої площі. Це в основному голова. Живою залишилась і 18-річна дівчина. Зараз вона в реанімації з черепно-мозковою травмою і досі без свідомості. Фатальним селфі на даху вагону стало тільки для одного з трьох друзів – 17-річного вінничанина учня 6-ї школи. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. Потрібен був деякий час, аби відключити подання струму на потяг. Вже потім почалися рятувальні роботи, але, на жаль, врятувати його було неможливо. Він вже згорів. Трагічні випадки, пов'язані із селфі, в Україні почастішали. З початку року на південно-західній залізниці травмувалось 6 любителів фотоекстриму. У Вінниці – 3. Олена Гук, новини, телеканал Віта. Валерій Коровій очолив рейтинг губернаторів України за підсумком 3 кварталів. Аналіз роботи зробило видання «Ділова столиця». У очільника Вінниччини 82 бали, а його відрив від найближчого конкурента губернатора Івано-Франківська – 8,5 балів. За підсумками січня-березня у нашій області було найменше скорочення обсягів експорту товарів і послуг. Падіння склало всього 2,4%, в той час як в інших регіонах експорт знизився більш ніж на 20%. За динамікою зростання промисловості область на 2-му місці. Також вона увійшла до п'ятірки кращих, що стосується розвитку сільського господарства та сфери послуг. Навчальний центр «Автодеск» відкрився у Вінницькому технічному університеті. Ця компанія є світовим лідером в галузі програмного забезпечення. Тож тепер студенти вишу навчатимуться за найсучаснішими розробками, які компанія надала безкоштовно. Вінницький техунівер – один із небагатьох вищих навчальних закладів України, який співпрацює з «Автодеск». Які можливості відкриваються перед студентами, дізнавалась Оксана на Святенко. Хто точив ножниці? У Вінницькому політесі знакова подія. Сьогодні тут відкривають центр компанії «Автодеск». Тепер айтішники-початківці матимуть найсучасніше програмне забезпечення для реалізації своїх проєктів. Серед нових розробок американської компанії – програма Fusion 360. Цей програмний продукт призначений для того, щоб спростити процес проєктування.
Тобто ви робите модель, задаєте певні параметри, а всі інші розрахунки, там жорсткість, гнучкість, теплові якісь режими, все це прораховується абсолютно автоматично. Наприклад, проєктування моста, воно може зайняти не менше кілька років, якщо це сучасний міст, де треба прорахувати дуже багато і бетонні основи, і каркаси, і покрівлю, то з використанням продуктів Autodesk це можна зробити протягом 2 тижнів. Наразі для навчального процесу не потрібно мати надпотужну техніку, кажуть викладачі. Співпраця дає можливість студентам ВНТУ безкоштовно застосовувати хмарні технології. Зазвичай їх використання коштує від 20 до 60 доларів. Хмарні технології дають можливість передати завдання із комп'ютера, який знаходиться, наприклад, в нашій студії, на якийсь суперпотужний комп'ютер за кордоном. Ми, як правило, і не знаємо, де він віртуально знаходиться. Через це передається завдання на сучасний комп'ютер, він розраховує і повертає нам відповідно готове рішення. Договір з IT-компанією Вінницький політех уклав у 2014-му. Усі ліцензійні програми навчальний заклад отримав безкоштовно. І все завдяки талановитим студентам вишу. За рік вони здобули близько 100 перемог у різноманітних конкурсах, в тому числі міжнародного рівня. Двоє з них взяли участь у змаганнях компанії Autodesk. П'ятикурсниця Марина Колесніченко посіла 2-е місце. Сама суть роботи була для надання інтернет-магазинам сучасного функціоналу. Якщо інтернет-магазин продає якийсь товар, ми пропонуємо його використати в наші функції. Це 3D-відображення самого товару. Його можна подивитися з різних ракурсів, його можна збільшити, зменшити, розкласти на деякі частини, щоб людина могла собі купити тільки одну запчастину від общого товару. Та дістати про неї інформацію, яка має знаходитись на цьому сайті. У новому центрі для студентів універу та школярів працюватиме студія веб-дизайну та комп'ютерної графіки. Молоді айтішники переконані, використання програм такого рівня дасть змогу їм вдосконалити свої знання та стати висококласними, затребуваними фахівцями. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вінницьку гармонію визнали кращою громадською організацією України. Її представники, молодь з обмеженими фізичними можливостями, отримали перемогу на 4-му форумі «Зміни себе, щоб змінити країну», що днями пройшов у Києві. За словами голови організації Раїси Панасюк, гармонія з 2002 року працює над питанням доступності послуг різних сфер життя та інформації. Своїми здобутками переможці завдячують командній роботі влади, громади, бізнесу та ЗМІ. За кілька років у Вінницькій області очікують спалах ВІЛ-інфекції. Про це під час прес-конференції повідомив головний лікар Центру боротьби та протидії ВІЛ-інфекції та СНІДу Ігор Матковський. За його словами, зараз уже почали виявляти людей, котрі інфікувались 5-7 років тому. Сприяло цьому медобстеження мобілізованих. З кожним роком збільшується кількість людей із формою ВІЛу, яка переходить у стадію СНІДу, кажуть медики. Натомість ситуація з кількістю новонароджених з ВІЛ стабілізувалась. У рік з'являється на світ одна дитина з вірусом імунодефіциту. Більше 65% випадків зараження ВІЛ-інфекцією відбувається через незахищені сексуальні контакти. На Вінниччину під медичним наглядом наразі знаходиться майже 2,5 тисячі ВІЛ-інфікованих. Більше 80% отримують спеціальне лікування. 80% – це кошти держави, тобто Міністерства охорони здоров'я, і 20% антиретровірусного лікування забезпечує глобальний фонд по боротьбі з малярією, туберкульозом, ВІЛ-інфекцією. Але я ще скажу більше, в цьому році вперше буде, ну і це буде, напевно, одноразова акція, вперше буде долучатися до забезпечення антиретровірусними препаратами фонд президента Сполучених Штатів Америки PEPFAR, і згідно якого буде для України, для держави придбано 18 тисяч річних курсів антиретровірусного лікування. Ліки для дітей-аутистів за державний кошт. Батьки у розпачі. До України прямує новий штам грипу. У Вінниці покер перетворився з азартної гри на розвиваючу. Заглиблені у собі і особливі – це про аутистів. Цим людям важко дається спілкування. З дитячого віку вони потребують особливої уваги і любові. І якщо отримують їх, часто виростають геніями. Однак їм потрібно також і медичні препарати. І от саме з ними в Україні зараз виникла проблема.
Это вот, вот это его и есть. Он обычно глаза не смотрит. Владу 9, і він мріє бути авіаконструктором. Попри діагноз аутизм, ходить до школи та спілкується з іншими дітьми. Його стан підтримується спеціальними ліками. Мальчик учится в школе, он общается с людьми. Он немножко тут застеснялся, но на самом деле сейчас его поведение и поведение до препарата – это две разных абсолютно, два разных человека. Медикаменти для таких хворих, як Влад, закуповує держава. Однак цього року звичний препарат у Міністерстві охорони здоров'я вирішили замінити аналогом. Батьки нарікають, він має багато протипоказань і побічних дій. Я взяла інструкцію, прочитала все. Така простиня. І противопоказаний більше, ніж показаний. Ну, раз так, ну, я не знаю, раз 10. Більше того, кажуть батьки, вибираючи заміну, з ними не радилися. Запросили на слухання, але назвали неправильну дату. В міністерстві ж переконують, обрали ліки за висновками медичних експертів і лише після того, як їх схвалили представники громадськості. Однак ліки ще не закупили, консультації тривають. Зараз ми на початку шляху тільки визначення формування правильних принципів до формування того переліку закупівель, який держава мусить закупляти, який собі може дозволити закупляти. Тому це комплексне питання, не можна сказати, що це на якому етапі формування номенклатури відбулося те чи інше подія. Наступного року на лікування дітей-аутистів із необхідних 18 мільйонів виділили лише 5. Таке зменшення фінансування в МОЗі пояснили тим, що не у всіх випадках аутизм потребує застосування препаратів. Однак владові ці ліки життєво необхідні. Тож хлопчикові залишається сподіватися, що чиновники не залишать його без них. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». До нас прямує штам вірусу грипу H3N2 Швейцарія. Це абсолютно новий вірус, до якого у більшості населення немає імунітету. Тому медики радять не гаяти час і зробити щеплення. Коштує вакцина 150 гривень. Від ускладнень після цього інфекційного захворювання в Україні вже зафіксовано летальний випадок. Лікарі очікують, що пік епідемії припаде на початок січня. 12-річка у школі має полегшити учням життя. За словами міністра освіти і науки Сергія Квіта, основна мета запровадження 12-річної системи – зменшення навчального навантаження на учнів та надання йому права вибору предметів у старшій школі. Згідно з відповідним законопроєктом, 12-річка розпочнеться для базової середньої освіти з 2022 року. Також в результаті реформи очікують на зменшення випускників, які вступатимуть до вишів. Натомість абітурієнтів побільшає в профтехзакладах. З 4 грудня у Вінниці стартує тиждень ізраїльського кіно. 6 стрічок, які отримали визнання на відомих кінофорумах, представляє міжнародний кінофестиваль «Молодість». Фільми показуватимуть у кінотеатрі «Родина». Захід проходить за підтримки посольства Ізраїлю в Україні. Арт-терапією та покером піднімають настрій підопічним працівники територіального центру надання соціальних послуг. Його відвідувачі нововведенням задоволені. Кажуть, заняття допомагають позбутися негативних емоцій та переживань. Подробиці у наступному матеріалі. В територіальному центрі надання соціальних послуг – година арт-терапії. Відвідувачі заняття з психології зображають мандалу – малюнок всередині кола. Під час його створення потрібно вимкнути думки, покластись на свої почуття, прислухатись до власного «я», кажуть психологи. Симетричний рисунок якийсь хотілося. Представляєш, як будто я з внучкою його рисую, або себе в дитячому саді. Люди з допомогою цього малюнку в кругу можуть вивільнити свої якісь внутрішні конфлікти, подолати переживання, напругу, ось, і просто підвищити настрій. Відвідувачі терцентру від занять із психологом у захваті. Кажуть, це можливість із користю провести час та знайти друзів. Якщо визначати вік людини як біологічний, фізичний і психологічний, то ці заняття арт-терапії, вони балансують ці всі визначення, і ми стаємо і здоровішими, і красивішими, і молодшими. І саме головне, створюємо таку ауру навколо себе, яка приємна не тільки нам, а й оточуючим. Клас. Мінус 3. Клас. 10. Валет, дама, король, туз. Карти, фішки і гарний настрій. У сусідньому кабінеті терцентру грають у покер. Запровадити заняття запропонували самі підопічні. Грають не на гроші, а виключно заради спортивного азарту. Це інтелектуальна гра. Вона розвиває, наставляє думати. Вже щоб тренувати не тільки мускули, а мускули мозга, бо щоб склероз буде, треба працювати над собою. І будеш на плаву.
Покер – це картярська гра, у якій перемагають комбінації. Завдання гравця – зібрати найсильнішу. Групі допічні терцентру опановують трохи більше місяця. Кажуть, основи уже засвоїли. Я брав правила, була презентація, презентувалися комбінації, основні правила, нюанси і тонкощі гри. Перше заняття було вступне, лекційне, а вже потім ми вже почали помаленьку пробувати на практиці втілювати. Заняття для відвідувачів територіального центру безкоштовні. Проводяться вони в рамках соціального проекту «Університет третього віку». Окрім покеру та психології, займаються англійською, рукоділлям, вивчають комп'ютер. Загалом діє близько 10 гуртків та факультетів. Працівники центру кажуть, якщо у їхніх підопічних виникатимуть ідеї та побажання, готові відкривати нові студії. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Міжнародні змагання з фігурного катання завершились. Вінниця втретє приймала фігуристів. Цього разу участь у чемпіонаті взяли 250 спортсменів з 10 країн світу, зокрема Франції, Лівану, Австрії, Ірландії, Японії, Філіппін, а також Білорусі, Казахстану. Фігуристи виборювали першість у 4 номінаціях – дует, балет, одиночне та парне катання. Найстаршому учасникові 48 років, наймолодшому – 4. Це житомирчанин Давид Прудніков. Він став першим у своїй віковій категорії. А ця інформація буде корисною для тих, хто користується громадським транспортом. В районі ринку Урожай тимчасово не їздитимуть трамваї та тролейбуси. Це пов'язано з роботами по будівництву вставки між трамвайними лініями. Рух електротранспорту буде зупинено о 22 годині 30 листопада та відновлено о 7 годині 1 грудня. Не користуватимуть трамваї по маршрутах номер 1 та 5 від ринку Урожай до електромережі та тролейбуси маршрутів номер 9, 11, 12, 13, 14 від ринку Урожай до вулиці Свердлова та Аграрного університету. Перевезення пасажирів цей час буде здійснюватися муніципальними автобусами. Крім того, вінничан перевозитимуть маршрутними таксі. На цьому ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Завжди перевірені та найцікавіші факти з життя міста ви можете знайти на нашому сайті, адреса на екрані. Ну а далі погода. Першого грудня у Вінниці хмарно з проясненнями. Вночі та вдень – сніг з дощем. Місцями ожеледиться та налипання мокрого снігу. Вітер південно-західний – 7-12 метрів за секунду. З поривами до 15-20. Температура вночі – -2, +3. Вдень – 0, +5.